Хорошо. Хорошо. Було 6 тут після пожежі, і би хотілося, щоб їх відреставрувати, всі структури, щоб будуть... А скільки їх є зараз? Ну, зараз, на жаль, є проблеми, ми шукаємо. Лишилося після пожежі 19 століття 6. 6, так? Коли була перша реставрація, то сину зняли, дали до Львова, і зробили моделі, от зараз дві моделі є в Львівському музеї. Я думаю, що ми повернемо, тому що наша адміністрація заплатила, і вони повернуть дуже гуче. І дві є роки, а що, що ви тут стоїте? Просто забираєте, маєте справу. Чекаєте на кого? Зараз він прийде з владу і вони вже йдуть. Я вас дуже прошу. Ми є представники греко-католицької церкви. Толерантні, культурні люди. Так чи ні? Так. Ви знаєте, треба гості зустріти. Запросимо відвідати його до церкви та інше. Далі про те, я вас прошу, будьте, будь ласка, лагідні. Бо тим, що хтось користається, нашим, можливо, хтось каже слово нечітке, хтось крикне, хтось буде дуже сильно любить Україну і свою церкву, але воно буде інакше трактовано. Ми є зобов'язані по людській людей прийняти. Тому прошу вас сказати. Дякую. Я вам дякую. Дайте, будь ласка, дорогу. Це ваша ласка. Дякую. Дякуємо. Ми творимо історію в тому, що
ми всі разом з вами отримали, і я впевнений, зробимо цей крок для того, щоб вашого, я не побоюся сказати, земляка Івана Пінзеля побачила вся Європа. Що є сьогодні Лувр? Лувр є для всього світу, не тільки для Європи. Це є той музей, куди прагнуть потрапити найкращі із найкращих колекцій світу. І то, що Україна зуміла вибороти право провести виставку творів Пінзеля в Луврі, спеціально відведеному приміщенні, які дають нам так звані церкві Шапель в Луврі, свідчить про дві речі. Найперша річ, звичайно, це світове визнання вашого і нашого гравюра з України Івана Пінзеля. І визнання настільки високе, що його хочуть бачити всі європейці, які і всі люди світу, які приїжджають до Лувру. Друга причина, звичайно, це те, що Україна посідає чільне місце в європейській сім'ї. І ми, звичайно, культура як провідна така область для того, щоб весь світ краще і більше пізнавав Україну. Щодо цих експонатів, заради яких, ну, я давно планував приїхати до Бучача, зараз якраз сталася нагода, бо вчора ми відкривали фестиваль Бруно Шульца в Дрогобичі, він продовжується. Сьогодні я переїхав в Дрогобича сюди. Щодо цих експонатів, то я хочу запевнити в цьому святому місці, бо тут неможливо казати, хоч слово неправда, що ці два експонати після виставки в Луврі будуть повернуті сюди. І ми от зараз тільки що сказали, будемо розглядати щодо інших експонатів, які встановлять цілісний ансамбль цієї церкви. Ви мені показали, і я побачив, що вони тут знаходяться в належному зберіганні і в належному вигляді. Я хочу сказати, що коли відкриється ця виставка, я думаю, що обов'язково делегація від Бучача має відвідати Лувр, щоб побачити свої експонати. Експонати, які є зі Львова, їх багато. Вони всі внесені в міжурядовий контракт, який заключений між Францією і Україною. Тому я маю величезну гордість і приємність сказати вам всім, що Бучач буде гідно представлений на цій виставці. І всіх довідниках буде сказано, що велику кількість робіт Іван Георг Пінзель творив власне тут, Бучачі, в Тернопільській області. Я не буду багато казати, які будуть позитивні наслідки щодо цього, якісь нові туристи. Ми з вами творимо величезну віху історії. Ніколи за часів незалежної України жодної виставки не експонувалося в Луврі. Ми це з вами зробимо вперше. Тому, звичайно, я гордий тим. Я хочу, щоб цю гордість передати вам. І щоб ми всі з вами доклали максимум зусиль. Я хочу вас запевнити, що так як до зберігання всіх експонатів, за які бере на себе відповідальність Лувр, і ви знаєте, що це музей світового рівня з найвищим рівнем охорони і забезпечення належного стану експонатів, які він виконує, тому всі ці завдання, недавно, ви знаєте, була комісія з Лувру, вони подивилися, як іде хід підготовки, скажімо, по-іншому можна назвати, реставрації експонатів для транспортування до Лувру.
Вони висловили задоволені, все йде по плану. Тому я хочу всім побажати, щоб ми з вами зустрілися в Луврі біля експонатів, які приїдуть з України, з Львова, з Львівської області і з Тернопільської області. Шановні гості, дорогі земляки, ви знаєте, що сьогодні у нас відбувається така подія, яка вже набрала, напевно, якогось резонансу, і до нас завітав безпосередньо і сам міністр культури. От, для того, щоб ми внесли свою лепту. Те все, що сьогодні було вже ним сказано, не буду повторюватись, бо краще за міністра, певно, не скажу. Але громада має право завжди задати запитання, так, отримати на нього відповідь. От, тому ви зараз будете таку можливість мати безпосередньо, тому що був невеличкий брифінг для журналістів, для телебачення. Можливо, хтось ззаду знаходився і безпосередньо не чув, про що велася мова. Тому всі, в кого які запитання є, запитуйте. Павло Андрійович дасть достатню відповідь. Після того планується провести протокольне засідання в районній раді, якщо не хочете, щоб називали в районній адміністрації. Тобто в Білому будинку, немає значення, як ми його тут називаємо, по місцевому. Добре, в районній раді ми проведемо протокольне засідання, після чого буде складений відповідний протокол. Тому ви знаєте, що і мною було задекларовані такі ще попередні зустрічі, коли до нас Платонович приїжджав, так? От, коли ми десь ці пропозиції вносили. Будемо виходити розумно, цивілізовано, по-європейськи. Прошу тільки одного повірити, хто хоче бути присутній при цій зустрічі, вона не закрита. Маєте повне право бути присутнім. Так? Тепер прошу, дайте запитання. А після того ми вийдемо і знов таки повідомимо, які... Ратуша забрали, та й до нині нема це. Давайте, задавайте запитання. Можна мені питання? Ратуша, як у вас? Нічого не чую. Ви не чуєте нічого? Наскільки я знаю, я газета номер один жалюся. Наскільки я знаю, у громади були незадоволені щодо угоди. Там є такий пункт нагодні обставини. І рішення влади. Як це так? Про що це знає? Я розумію, там стихії, революція. А як це так за рішення населення? Там немає такого пункту, я вам передам копію угоди. Це була угода, яку готувала не французька сторона. Це був один із варіантів, я вам говорю твердо. Де я вам можу надати копію угоди, як кажуть, з круглими початками, де жодного такого пункту немає. Я хочу заспокоїти всіх. Якщо не буде мене міністра, якщо після того ще 5 міністрів зміниться, цю угоду ніхто не відмінить, тому що в ній немає жодного прізвища, ні міністра, ні іншої посадової особи. Є угода про те, що відбудеться виставка. Такі виставки відбуваються у всіх країнах світу. І я вже не буду повторюватися про те, що це величезна відповідальність і честь для нашої країни, що ми добилися виставки нашої Іоанна Пінзеля в найкращому, я вважаю, музеї світу в Луврі. Ця виставка буде відбуватись 3 місяці. Після цієї виставки відповідальність за транспортування і бере на себе Лувр. Лувр вважається. Ми навіть не хотіли брати на себе відповідальність, бо ми не маємо такого великого досвіду, як мають вони. Вони проводять по всьому світу найкращі виставки. Вони їх привозять в Париж. Ми маємо тільки їх підготувати, допомогти їм підготувати для транспортування. Ми їм це допомагаємо і закінчується виставку, вони їх повертають. Нехай вони приїдуть, нехай вони самі приїдуть з Франції. Вони були тут. Були? От годи, нехай от буде так, як ви, міністр. І по тому громаду зберете, французи скажуть, що ми візьмемо, привеземо. А такого нема що. Цій владі ми не віримо. І вам, як міністрові, бо ви при цій владі, самі знаєте, самі бандюгани. І що? Я не сильно на бандюгана подібний. Давайте відійдемо від політики. Не дамо! Якщо приїдуть з Франції, ми дамо. 28 серпня. Французи були тут, в них є дуже багато роботи, вони не можуть майже тиждень їздити. І вони це підтвердили. І є контракт, є угода. Я вам ще раз хочу сказати, що ми не можемо
Я вас дуже прошу, бо ми, як українці, не виставляли себе, що є всі викладені і збережені умови. Можете не вірити мені як міністру, але я думаю, міжнародному контракту довіряють в цьому світі. Хай районна рада проведе якусь експертизу, якщо це треба. Але я вам ще раз кажу, ще є один важливий момент, що ці експонати з музею передані сюди, погодження є Міністерство культури. І ви можете контролювати спокійно через музей процес, що жодних інших документів я як міністр чи про відміну, чи про щось видавати не видаю і не збираюся. Вони не можуть повернутися в інше місце, ніж сюди, до цієї церкви. Крапка. Пане міністр, ви знаєте, в нас на ратуші, були так само фігури, вся. Як забрали і до нині нема. Де вони сиділи? Завтра вас з роботи знімуть. Де? Кого питати? Ні, міжнародний контракт. Давайте так, ви знаєте мою позицію, моя позиція така сама, як ваша. Але я завжди говорю, що потрібно знаходити компроміс. Ще одне, я думаю, якщо ви хочете, щоб був присутній хтось з французької сторони, я думаю, що, пане міністр, не проблема, щоб з посольства хтось міг приїхати. Ну, хай це урочисто буде ця передача, ми їх гарно зустрінемо тут. От, і знаєте, якщо ми це зараз домовляємося, ми гарно за урочисто все робимо. Але тоді, якщо вже приїдуть вони, ви розумієте, люди будуть їхати з Франції. Я буду це просити. Бо ми вже тут себе показали толерантно, цивілізовано і передали ці експонати французам. Не хочете, не вірите? Ми зараз ці всі питання давайте розговоримо. Це державна. Державнішої не буває. Це більш державна. Вона захищена всіма міжнародними. Державна, ні, державна. Державна є в переліку. Давайте так. Не слухайте. Є в переліку експонування Лувру. Зайдіть на сайт, якщо ні, то може цей іконостас забрати все, бо там всі французам не подобалось. Дайте вам там. Знаєте, одне слово Лувр, це є як охоронна грамота для будь-якого експонату, будь-якої країни. І я би дуже просив, тому що якщо, знаєте, десь вони відносяться до тих питань, повірте, не менш прискіпливо, а навіть більше французи, ніж ми. Якщо, не дай Бог, вони десь подумають, що ми, українці, громада, десь їх підозрює, я би дуже не хотів того робити, тому що ніколи за історію Луву жодного випадку такого не було. Не було. Я прошу мене не перебивати, я буду перебивати. Це перше. Тому давайте не будемо позорити, що у Лурі сидять якісь контрабандисти і якісь підробники, які розексплонують. Друге, який буде зиск? Я вже казав, звичайно, про місто Бучин, як про місто, де жив і творив Йоан Георг Пінзель, буде відомо всім. Воно попаде в міжнародні каталоги. Воно, звичайно, дасть і туризм. Зараз сказати в гривнах чи в євро, скільки це дасть, звичайно, це буде плюс. Але це буде зрозуміло після виставки, коли люди захочуть сюди приїхати. І завдячуючи тим експонатам, в першу чергу, які приїдуть з Бучача. По третьому питанню, я як міністр вам даю абсолютно чіткі запевнення, що такі контракти, які заключені між українською і французькою стороною, завжди виконується від першого до останнього пункту. І після закінчення виставки вони, експонати, будуть запаковані, притранспортовані в ті місця, з яких їх брали на тимчасове експонування в Луврі. Я ще раз кажу те, що я казав в церкві. Я би дуже хотів, щоб почнеться виставка, чи на початок виставки, чи впродовж виставки, щоб делегація з Бучича, і священнослужителів, і з громади приїхала, подивилася на свої експонати, повернулася сюди і сказала всій громаді, як достойно вони експонуються в Франції, в самому центрі Європи. І показуючи тим, що Україна дійсно європейська країна, і що ми йдемо до Європи. І не виказуємо якісь такі свої страхи, які не мають під собою жодних
основ. Тому я звертаюся ще раз до вас. Давайте цивілізовано, треба з посольства, я з ними поспілкуюся, хай вони прийдуть, це питання вирішимо і будемо гордитися тим, що маленьке місто Бучач на карті Європи стане одним із тих міст, яке внесе свій великий вклад в розвиток культурних і міждержавних відношень між нашими двома країнами і наблизить нашу країну до Європи. Я вам дуже дякую. В нас не виникає проблеми чи недовіри, чи до чогось іншого. Якщо ви знаєте, до Лувру, до Франції, до доставки скульптур туди. Тобто ми не маємо ніякої гарантії і не віримо в тому, що ці фігури моментально сюди можуть приїхати. Розумієте? У цьому є вся причина. Будь ласка, що відносно цього періоду ви можете сказати? Я зараз відповім, тут є ректор, ваш земляк, пан Полочук. За ректора ми все знаємо. Шановна громада, шановний пане міністре, я коли дізнався, що є десь в Бучач, мій рідний Бучач, міністр, я добровільно захотів приїхати сюди до вас. Пане Гребеньовський, ви здали питання дуже чітке і дуже зрозуміле. Я хочу сказати тільки одне. Я вже ректором Національної академії працюю 12 років. Я ще ні одного слова не почув від міністра, щоб він пообіцяв і не виконав своєї зобов'язання. До виборів він не міністр. Може бути. Ви знаєте, можна бути міністром, можна не бути міністром. Іде гарантія з кого спитати. Ви розумієте, але тут стоять святі отці. І ми є всі з вами християни. Є речі, з якими жартувати не можна. На стінах, під стінами церкви давати обіцянки і не виконувати ці обіцянки. Шановні мої земляки, життя проходить дуже швидко, але ми залишаємо після себе дітей, ми залишаємо після себе спокійно. Під стінами церкви ніхто не дає обіцянки. Просто так. Вдумайтеся в це. А мені би дуже хотілося, я особисто буду відкривати ту виставку своїм оркестром. З оркестром камерної музики, з яким ви мали можливість познайомитися. Я буду також на тій виставці. І мені би дуже хотілося, щоб Бучач там прозвучав. Не тільки в музиці. Я дивуюся, чому вас не інформують. Про те, як свій час дійсно було забрано з церкви речі, які потрібно було вже давно, але це було ще в радянські часи, ви це добре знаєте. І проведені роботи по реставрації, і дійсно ворота будуть повернені. Але просто про це треба, щоб про це ви знали всі. Так як, до речі, про ті скульптури, які були на Радучі, про які я з дитинства їх пам'ятаю, вони ж всі зроблені копії тих структур. Тому що ви знаєте, що декілька з них були знищені і були під час пожару спалені. Але зроблені копії. Чому вам про це не говорять? Чому вже готові ті копії? Що 4 копії скульптур на нашій Радуші будуть повернені. Ігор Михайлович, ви маєте неповну інформацію. Прошу. Тому що ми подавали запроси в Львів, от мені не дадуть збрехати, Олена Олегівна, ми подавали запроси спеціально про фігури, які були пінзеля там, де вони знищені були. Вибачте, пане Гребеньовський, їдучи до вас, я позвонив до колишнього вашого голови міста, до пана Оверка. І кажу, пане Оверко, ви були у Львові, ми разом з вами ходили в реставраційній майстерні. Ми разом ходили, робили копію Бучацької Євангелії. Ви про це просто навіть не знаєте. Знаю. Що для цього треба було зробити, щоб це Євангеліє було... Так, ну, для чого... Будь ласка. Поверко не спеціаліст, він же не розуміється, йому можна всяку туфту підсунути. Послухайте до кінця. Люди, ви залишаєте. Але ви ж вибираєте своїх людей. Ви самі вибираєте керівництво. Тому вже або довіряйте своїм отцям, довіряйте своїм парохам, довіряйте тим людям, яких ви знаєте. Я прийшов, щоб сказати, міністр ніколи не порушує свого слова. Оце я сказав. Ще одну хвилинку, давайте так. Шановна громада, один з варіантів, коли він обговорювався вже, ну, знаєте, хто ближче, коли ми спілкуємося і так далі. Щоб не бути голослівними, ну, ви знаєте, віримо міністру, так?
Інколи можна комусь повірити, тоді не повірити своїм очам. Приклад маємо по ратуші, правда? Вроді повинні би повірити. Дивимося на ратушу, очі не вірять. Але менше з тим. Пропозиція була моя при попередніх приїздах сюди, що коли навіть громада піде на те, що ми розуміємо цінність цього всього і розуміємо, що його хоче побачити світ, і ми хочемо цього, щоб нам взамін з музею наші речі, я при міністрові хочу попросити від імені громади, не пишіть ніколи нам ніяких листів, що це є не громади. Його забрали з церкви, воно є громади. То, що там присвоїли державний номер, то не ця держава його присвоювала, той номер. Давайте ми не будемо, щоб не злупити громаду. Це є громади, воно для цього було створено. Тому дасте вказівку там своїм, ну, тим всім клеркам і так далі, хай вони цього більше не роблять і не дратують. Це раз. Друге, взамін забирати, якщо ви підете на таку умову, три антипедії з цього храму, з бокових престолів і з центрального, на час експонування умов, ну, дверей. Прошу, антипедії не йдуть. Одна ж не йде. Ну, тоди подивимося, що не йде, дайте нам сюди, хай люди, не центрального престолу, хай воно знову повернеться в храм. До речі, нагадаю, це все посвячено. Тобто його забрати і не повернути, це те саме, що в радянські часи зняти хрест з церкви. Це є ідентична дія. Так, священно звучить? Так. І тому ми хочемо знову сюди цю антипедію утримати і її посвятити. На ній вона намолена. До неї молитися, і нехай вона тут залишається. Погоджуємося? Я не заперечую. Зараз тоді ми протокольно все це відображаємо, протокольно, не на словах. Протокольно є директор музею, є представники музею, є представники церкви. От, я думаю, що ми дійдемо консенсусу, ну це ті технічні питання. І після цього вийдемо, повідомимо всі. Приймається? Я вам дуже дякую. Я знав, що на Західній Україні завжди були добрі люди. Ні. Добрий день! Тільки давайте я перепрошую. Я, наше було на останній зустрічі таке питання про можливість внесення міста Буджача як перетворення на місто-музей. Правильно, це, правильно, так, так. З поверненням всіх копій робіт, які зроблені були поза Бучачем, і з поверненням по можливості тих робіт, які в Бучачі. І це би було найкраще. Тоді би до нас їхала Франція, Німеччина, Канада. Чи можливо, може я фантазер, але чи можливо таке, щоб розглянути в перспективі? Можливо. Я думаю, що місцеві органи влади... Перший крок зроблений, рішення сесії. Перший є рішення сесії. Подають зараз до Києва. Ми ці документи опрацьовуємо. І давайте в слідуючий мій приїзд, коли ми повернемо сюди з виставки Пінзеля, ми проговоримо за те, що ми зробили в цьому шляху, щоб Бучач став містом Пінзеля. Будемо, я вже написав, засідаємо і після того. За щасливе вирішення цієї справи, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчасне, віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всього, що Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую. Ми доводимо до вашого відома, що славне місто Париж, єдисвячений наш новий єпископ, бувший ректор Католицького університету, владика Борис Гузь. Інтелектуал, народжений у світі, в Америці, якого привітали всі державні діячі всього світу. І він, власне, напевно, що буде присутній про відкритті тієї виставки. Та як він є екзарх Західної Європи, Франції, Люксембургу, Шенцейну, 8 жовтня до тему підіймати, воно би легше пішло.
Звичайно, поки що ми такі є, можемо це сприйняти, розумієте, і на рік є присутність навіть кандидатів депутата до Верховної Ради, які сьогодні тут є присутні. Ми розуміємо, що вони надміру переживають цей процес, але в тій надмірності переживання є ще й елемент якогось такого легкого піару. Я і Пінзель, я і міністр, і громада, я гарний, той хтось поганий, дай Бог їм дає всім здоров'я. Нам треба вийти з цієї ситуації. Я дуже вдячний, ще й одне підтвердження, що церква то є то місце, де в першу чергу можна знайти мир, спокій для душі і можна знайти рішення для багатьох питань. Що я би хотів сказати, що насправді, коли виникла ця ідея, у нас, ви знаєте, всі питання церковні зараз знаходяться в Міністерстві культури. І в нас регулярно проводяться і зустрічі, в нас проводиться Всеукраїнська Рада Церков. Ми працюємо над законодавством, і над іншими питаннями. І про це питання я повідомляв. Може, я не загострив його настільки, бо відверто скажу вам так, що не думав, що виникне таке загострення. Видно, ми всі тут разом, я в першу чергу десь трошки не додумав. Але слава Богу, що ми прийшли тут і спокійно з вами розмовляємо, говоримо про те. Знаєте, коли говорив Святий Отець, що ці твори будуть повернуті до церкви, в мене такий прийшов, це як роздум, Бучач від Львова скільки? 120 кілометрів? 160. Ну, зовсім небагато. Але ви всі, я думаю, знаєте про історію з картинами Ельтамун, які у Львові були написані для храму, їх відреставрували. Зараз громада, навпаки, їх не хоче повертати до храму. І картина тут, яка громада настоює, щоб після виставки вони були повернуті до храму. До чого я це говорю? Що ми є з вами різні і в кожному випадку маємо свою думку, але є речі, які ми, знову я дуже вам вдячний, які ми не можемо, які нас повинні об'єднати. І ми, не дивлячись на те, що якісь є дрібні між нами розбіжності, що десь може хтось не так подивився, може десь хтось не так сказав. Але є речі, які не можна заперечити. Тому я для себе дізнався також багато нового. Я подивився своїми очами на стан ратуші. І повірте, що я буду зараз постійно піднімати питання щодо включення цього фінансування в капітальні видатки на наступний рік. Я побачив своїми власними очима церкву. І справді розумію, що вона є як єдиний ансамбль створений. Звичайно, я буду просити про те, що і це є наш святий обов'язок, тому що це є наше національне надбання, щоб ці твори зберігалися в той спосіб, як передбачено нашим законодавством України, щоб ні в якому випадку, щоб були надійні і засоби, і охорони, і зберігання, і вологісні показники, це все. Це все завдання якби і нашої церкви, і музею, і органів, які цю ситуацію мають, культурних органів, які цю ситуацію мають дивитися тут на місці. Звичайно, я абсолютно не заперечую, підтримую то, щоб максимум людей приймало участь у відкритті цієї виставки в Парижі. Це є наша гордість. І чим нас буде більше, звичайно, тим краще, тому що нехай світ побачить, що ми є як держава, ми є мислячі люди, і ми маємо справді чим шукати. Світ і так бачить, а от ми не бачимо. Ми маємо з вами чим гордитися. Може, як ви кажете, десь я чогось не бачу, але для того я і приїхав сюди, і для того ми і є, щоб побачити, щоб звірити якось наші думки, щоб щось дістати від вас якісь настанови, щось попросити
вас, і щоб ми разом знайшли то єдине правильне рішення. Тому що, знаєте, я вже, відверто кажучи, спокійний. Я спокійний в тому, що бачу, що ми всі з вами хочемо, щоб Бучач був гідно представлений в Луврі. Ми знайшли ці моменти, які нас десь роз'єднували. Ми їх зараз вирішуємо і вирішимо в найближчий час. Тому я ще раз казав і повторюю свої слова, що я з великою радістю приїду після закінчення виставки в Франції на момент повернення цих врат до церкви. І жодного іншого рішення я не бачу. Тому ми ще раз маємо поїхати в Рухомич. Я би також просив, щоб ми отак всі разом, громадою, разом з церквою і знайшли мудре рішення і по цьому питанню. Тому що, повірте, ніхто сюди не приїжджає щось зробити всупереч громаді. Я вже казав, що у Львові є одне рішення громади, тут є інше, але громада завжди слухає і буде слухати. Тому я вам щиро вдячний за те, що ми за годину часу трошки поспорили. Ми ще не поспорили. Ще не поспорили. Не проблема. Але в принципі я бачу, що ми направили дорогу. Та чому ніхто? Так виходить, що місцева влада договорилася з церковною, а громада знову скоро не лишається. Рішення громади було однозначно, яка безпідкому вже минулого разу поза минулого. Сьогодні вже, як кажуть, священник виступає за всіми наші говорити то, що було минулого разу. Ми за то, ми всі за то. Давайте, я тоді закінчу, будь ласка, давайте я вже так ми десь по порядку будемо, тому що у нас знову починається мітинг. До речі, хочу довести до відому всім. І вашу першу чергу не тому, що ви міністр, а те, що ми були всі присутні. Я місцевий, я знаю всіх людей. Мені неприємно було, що сьогодні люди ті, що під церквою виступали, я їх сьогодні бачив перший раз під цією церквою. Не знаю, звідки вони приїхали. Погоджуєтесь, вони є парафіяни, правда? Перший раз побачили. Тому десь дійсно, що якщо є якісь забарвлення політичне, ну, напевно, воно є, бо є такий час. Але я хочу сказати одне, що тут ми всі в одній партії. Партія, яка називається Бучач. Все. Більше ми зараз про політику не можемо взагалі говорити. Наступне. Звичайно, що позиція залишалася, яка і залишається. Хто був від першого дня, коли піднімалось дане питання, а я там був. Ми просили гарантій. Так було, хто був від першого дня? Гарантії повернення, так? Так, так. Платонович, де? Десь є. Ви казали, що такі гарантії не можете, так? Ну, ви не повноважені їх давати. Звичайно. Тому, звичайно, ми просили, дайте нам того, хто може дати такі гарантії. Ну, я зрозумів, що, пане міністр, ви, вам сказали, їдьте туди і давайте гарантії. Добре, це є одне. Наступне. Я хотів, щоб ми десь так, знаєте, ну, предметно поговорили, ну, в контексті, щоб ми звідси дійсно вийшли, був протокол, і ми знаємо, що кожна сторона що має робити, так? Так, які на себе бере зобов'язання. Наступне. От було ну, на вас звернення від депутатів, вже було так, Верховної Ради, ви давали відповідь. Ну, я вже так просоюзно скажу, що я не міг погодитися, бо я розумію, хтось там вас зараз займається цим питанням, ви підписали, ну, і написали, що бачите, з огляду на виклик викладає місцевої райради, це мій адрес, тому що я хочу це підняти, яка підтримала, а за словами деяких очевидців, ініціювала зростання напруження навколо підготовки до передачі музейних предметів, які до того ж не є предметами культу. Для того я сюди приїхав. Правильно. Це хтось вам написав, от ви розберіться. Ну як не предметами культу? Ну ви знаєте, я нічого не ініціював, повірте чесно. Я і вам говорю, і це говорив, я до цього храму хожу. Я сповідаюсь там, я молюсь там, і я буду там ходити, бо воно належить до тої частини міста, де я проживаю. Все, тут крапка, позиція зрозуміла. Далі. Попередньо, коли приїжджали, значить, ну, ми домовлялись так, були в нас присутні, що один із варіантів, ми говорили, ну, ми довіряємо всім, я ще раз, можливо, повторюся, але ви вже і приклад по ратуші привели. Історія наступна. Чому ті всі рішення були прийняті? Звичайно.
Повірили, що пройде реставрація ратуші. Плануємо створити музей Пінзеля тут. Ну, ви ж підтримали нас, що він тут народився, не народився, він тут проживав, подружився, діти і помер. Значить, хай би він би мав пасувати той музей в ратуші, правда? Ну, звичайно, що після тих всіх подій, які десь почали в нас там, і книга Мінея на реставрацію пішла, а не повернулася, ми маємо всі документи, можемо це підтвердити не словами, а документально. Тому десь, напевно, і було прийнято рішення сесії, що не дозволити. Ну, то, що воно там зараз державі належить, але і так далі. Але ми все рівно, ми всі тут державотворці. Що ви в міністерстві, що ми тут на місці. Це я думаю, зрозуміло однозначно. І тому я би дуже просив, щоб ми розглянули той варіант, що за поруку гарантії, щоб все-таки було, поверніть нам зараз, а це воля ваша, я це з відповідальністю говорю, тому що у вас є в нас одна сторона, це є музей, є друга сторона церква, влада тут. Будемо так говорити, районна чи там державна, тільки може бути посередником, добрим посередником, от, і мати якусь гарантію. Давайте на час експозиції, якщо, наприклад, домовляємося, що будуть експонуватися ці ворота з тими поверненнями, які ви нам гарантуєте, ті цінності, які ще знаходяться зараз в музеї і використовуються не по призначенню. Так? Так. Тобто це є антипедія. Пані Віро, так. Називайте, що ви там маєте сховане. Прем'єр-міністру. Зараз говорили відносно трьох антипедій. Хочу вам сказати, що нам приємно, що Чорнобильського краєзнавчого музею 7 років їде. Так що одна антипедія Святий Микола є в нас і є в художньому музеї подорож в Емаус. Дуже гарна, велика, з центрального ліхтаря, центрального престолу. Всі решта їдуть, а ці дві антипедії... Є якась перешкода, щоб можна було... Ну, це механізм правовий. І дві чаші з серцями каноніків потоцьких. Ми зараз їх не маємо куди взяти. Я відноситься, але відносно час каноніками, я вже сама два рази говорила про те, пишіть листи, забирайте. Добре, то ми приїдемо в понеділок. Вони не потрібні. Розумієте, коли з костелу привезли, і ми постійно ведемо екскурсію, і я знаю, що там серця, навіщо нам ці експонати в музеї. Я писала листи і прошу вас, пишіть на міністерство, хай повернуть, тому що це не є такий цінний експонат для музею, а для храму він повинен бути там, серця цих священників, ксьондзів. Прошу, я думаю, що міністерство теж піде на те, щоб повернути. Я ще перепрошую, я буду для вас для інформації. Ви тут зачепили якраз Львів, що там хочуть вже повернути, не повернути, так? Я вам пояснюю, яка ситуація от громади, навіть церковної Покровецької, де ці Дякунські ворота. Якщо в Бучачі буде музей Пінзеля, громада готова їх з церкви передати в музей. Бучачі, стоїть питання. Так хоче? Так, громада, так ми говоримо. Розумієте? Тут не стоїть питання, тут просто стоїть, що якраз воно, тут ми хочемо створити тут музей. Ми дивимося набагато глобальніше, а не меркантильно зараз вчепилися за клямку і тримаємося. Коноштанк буде. А так, ну, може підтримати. В музеї є люди, що крадуть. По пару казайнунів, по десятки картин крадуть. Ну, то це то одинокий випадок. Ви нас не крадуть. По усядині вкрали і нема грошей на двері. Знаєте, крадуть у всьому світі. Ну, не в такий масштаб. Тому я... Пане міністр, дозвольте. Чи будуть реставровані наші ворота перед тим, як ввести їх в Францію? Вони будуть... є міжнародні стандарти. Консервації і підготовки до виставки експонатів. І в тому числі і ваші експонати під, як кажуть, оком французів готуються, скажімо так, до подорожі. Нас вже будуть готуватися. Вони будуть готуватися у Львові. Там є, де всі експонати, там є всі матеріали, сидять спеціалісти, вони їх готують, там приїдуть французи, їх запакують кожен і під охороною помаленьку повезуть. Зараз друге питання. Ви запрошуєте делегацію Франції в Львові. Вхідний білет по 100 гривень. Дайте, будь ласка. Чоловік говорить, дайте чоловіку сказати. Ви запрошуєте делегацію громади, духовенства. За які кошти? Чи є в Міністерстві культури кошти на... За який рахунок ми не повинні їхати? На жаль, Міністерство культури таких коштів немає. І я можу навіть сказати, що Міністерство культури відшуковувало меценатських для того, згідно контракту, щоб це все відбулося. Ви не думаєте, що французи такі
добре, тому що ці всі речі є вартісні і дуже дорогі. І держава Україна знайшла 150 тисяч євро, це десь 1,5 мільйона гривень, за те, щоб ця виставка пройшла і щоб також експонати ваші були на цій виставці. Повірте, це не є безкоштовна така акція. Тому вкладені великі кошти, і ми ці кошти знайшли не з державного бюджету. Тому, знаєте, я думаю, що цей варіант громада, я думаю, можна якось буде робити, може якусь частину, то ми подумаємо разом із місцевою владою, як це спорядити, чи той автобус, чи як, це вже ми будемо працювати. Але я кажу про те, що насправді ми всі докладаємо великі зусилля, в тому числі фінансові, для того, щоб це відбулося. Щодо того музею в Бучачі, я його однозначно підтримую, тому що ви маєте такого, таку постать. Розумієте, ви нею справді, я відчуваю, гордитеся. І це є абсолютно правильно. Тому давайте прикладемо, докладемо разом зусиль. Не будемо сваритися, не будемо мітингувати, а докладемо зусиль до того, щоб створювати цей музей. Щодо, як то кажуть, пропозицій. Я їх чекаю буквально в найближчий час. Ми їх відпрацюємо. Я тут не бачу, хоча якби сам цей процес ніби обміну, він такий трошки тут вірю, тут не вірю, але раз ви так просите, я думаю, якщо буде збереження, я бачу, що в цих експонатах вони зберігаються в доброму домі. Ми ще й додатково, до речі, відеоспостереження тепер встановили, що навіть я особливо в цьому проблем не бачу, щоб ви ще раз побачили, що жодних застережень щодо своїх експонатів у вас не може бути взагалі. Тому що жодних зазіхань ні з мого боку, ні з боку міністерства, ні з боку, як ви кажете, що всі добрі, хіба влада погана, з боку влади, жодних зазіхань. Тому що це є речі, які належать і знаходяться в церкві. І повірте, ми всі з вами християни. І такими речами ніхто не шуткує. І я би не радив навіть якісь такі підозри, знаєте, які стосуються нашої віри, бо воно якось так. Ми все-таки західні українці більш толерантні і віруючі люди, як говорю. Михайло Андрійович, кому в нас є зустрічна пропозиція? Ви привозите нам антипедії і забираєте ворота. Ну так буде в протоколі, так? Це ж говориться. Зразу підписуємо на ходу добру. Я не бачу вас, як сьогодні ми вас бачимо, завтра я вас не бачу. Я тоді прошу начальника управління. Кому ви доручаєте по лінії міністерства, а від нас, від громади, хто буде так само, це буде церква, так? Тому що угода знов-таки повинна... Прошу. Приписувати, так. Хочете, то буду я, але ви тут плану, що не підписувати політику. Ви будете, я думаю, побачимо. З однієї сторони, з другої сторони, так? Протокольно це все відображаємо сьогодні. Готуйте лист на мене. Все, ми звертаємося через вас до музею. І фіксуємося, і фіксуємо ту позицію, що під час повернення тих робіт, які повертаються до музею, до вирішення питання створення музею. А ворота вертаються сюди? Так, так. Я тоді так. Домовились. Всім зрозуміла позиція, що ми закрили по Бучачу, бо зараз під один чи питання? Ні, ні. Я прошу, не те, що я, як парок від своєї громади, я би хотів, там мова була перша біля церкви, щоб приїхав представник з Франції до нас, в Україну, до церкви, і тут з нами зустрічив на тут. Це неможливо. Шановні, дозвольте я поясню. Контракт на сьогодні можна послухати? Контракт на сьогодні підписаний. Окей. Між Україною і Францією. Не мною. Щоб ви не казали, що владою. Ні. Другий пункт. Я буду просити французьких представників. Вони були тут уже, в кінці серпня. Бог з ним. Ви так просите, хочете, я буду старатися попросити, повірте, в них також є багато іншої роботи. Але я буду старатися, щоб коли ми оформимо документи при передачу з музею, то що ми домовилися, щоб приїхав хтось з французів і приїхав до вас, як ви кажете, ну угоду вони не зможуть скласти, бо вона вже складена. Просто при них
щоб ви здійснили ту передачу, щоб вони нам, вони вас також запевнили, що жодних тут, як то кажуть, питань немає. Ми сказали, що контракт. Я вам можу залишити копію контракту, тут не є щось секретне. Тут немає нічого. І ви можете цю навіть копію контракту попросити в Google. Знаєте, як би дуже хотів, пане міністре, знаєте, як би люди прості хотіли? Два слова скажіть їм, щоб представники Франції приїхали забрати і представники Франції віддали. Тим людям громада вірить. Да. А може тут і добре, не гарно буде, бо скажуть, владі не довіряєте, французи можуть не зрозуміти. Я не знаю, наскільки воно, в якому полі. Добре, давайте я буду їх просити, щоб у їхній присутності це відбувалося. Щоб забрали і привезли. Добре, домовилися. Вся влада від Бога. Ви вибирали свою владу місцеву. Тому давайте ми разом, якщо ми вже ту владу вибрали, давайте вже їй трошки допомагати. І в тому ми знайдемо якийсь консенсус, і тільки користь для нас всіх. Я би так сказав. Я ще нічого не зробив, щоб ви мені десь не довіряли. Я уточняю, дві чашки, дві недостатки, так? Дві чашки, посипусиш, ми ж на тими чашками вже нарізнилися, правда? Дві антипедії, все, записано з протоколю. Дві антипедії і дві чашки з недільними остатками. І царські ворота в кадачу. Ні. А що там? Поступово давайте, ну ви не можливо. Цілий час не кого. Давайте запитаємо. І що втратить Україна, якщо відмовиться від нового контракту і не буде цього? Україна втратить в першу чергу своє лице, як цивілізовану Україну. І пінзеля втратить. Тому що для Європи це буде тема закрита. І коли ми в найближчі десятиліття, я не кажу роки, будемо пробувати десь щось організовувати, у нас будуть, м'яко кажучи, піднімати на сніг. Я би дуже того не хотів, я думаю, всі міністри міняються, а імідж держави залишається набагато років. Яка їхня вартість? Дуже висока. Я не хочу, давайте не міряти це грошима. Це національна надбання, дуже висока. Вона є безцінна. І СБУ, і ФРУ, і Рахункова палата. Там все зійшлося з тими процентовками, які... Ми далі говоримо, міністр обіцяв. Це є державна капітальна власність. Має бути фінансування реставрації ратуші за рахунок державних капітальних видатків. Міністр пообіцяв, що на 2013 рік для того, щоб завершити повністю реставрацію ратуші, проектно-кошторисна документація, є експертиза проекту, потрібно 6 300 000 гривень. 2013 рік взято зобов'язання, обласна адміністрація буде звертатися в Міністерство культури і в Міністерство фінансів, і цей об'єкт буде включений, і ми здамо його. 1 140 000 гривень було використано на реставрацію ратуші в 2010 році до святкування 750-річчя міста Бучича. Вдалося зробити два яруси, один залишився, 6 300 000 не було. Значить, таким чином, 2013 рік, здатний по ратуші. Обіцяв міністр, я як перший заступник, значить, проконтролюю дані питання і зрозуміло, що ми будемо давати звернення і вирішимо питання, тому що ратушу відреставрувати. Дуже добре, що Василь Васильович побував. Так, напевно, я член громади, я як представник громади, як депутат районної ради від громади, як великий пошанувач Пінзеля, який давно для себе відкрив цю геніальну будину, яка зробила дуже багато для нашого міста. Ми, напевне, всі не варта його, скільки він залишив під себе таку велику спадщину. І кожен звинувачує, і в деякій мірі я винуватий в тому, що я відкрив для світа Пінзеля, бо тому що у нас три області проводило відповідну конференцію, рік Пінзеля був. І я за свої кошти повертав фігури Івана Георга Пінзеля прямо в місті Бучу. Ми конкретно робили роботу. Звичайно, в той час держава нам не допомагала. І Пінзель був такий, ну, в такому регіональному рівні, а коли вже вийшов дійсно на такий рівень міжнародний, і ми вже почали його шанувати і оцінювати його роботи. Звичайно, я горджуся тим, що ми дійсно, Бучич у нас є історичне місто, тут є багато. І коли ми побачили, що ми багато втрачаємо,
втрачаємо багато експонатів, втрачають книги Мінея. І ми зрозуміли, може ми в деякій мірі вчили себе захистити районна рада, коли прийняли таке рішення, щоб не віддавати, бо тому що ми бачили, що ми дуже цінні речі, ми просто їх вивозиться з нашої цієї, не питаючи нашої громади. О. Але справа в тому, звичайно, що ми побоювалися цієї ситуації, яка склалася в даній ситуації. І, звичайно, ми хотіли вийти з цієї ситуації, бо ми теж патріоти України, теж розуміємо ситуацію. Але я думаю, що тут є недопрацювання наших керівних органів, розумієте? Тому що для того, щоб підготувати нашу громаду, необхідно було проводити роботу, розумієте? Роз'яснення роботи, а не в останній момент поставити нас перед фактом, коли приїхали забирати, розумієте? Це довгий процес, так ми один із таких факторів, розумієте? Я тим горджуся, знаєте, що я горджуся? Я горджуся тим, що ми стаємо громадянським суспільством. Розумієте, що ми готові за себе постояти. Кому це дуже велика справа. Нас просто недооцінили. Вони думали, що це ми такі собі просто, що от приїхали і забирали, а ще нас настрашити автоматами. Розумієте? І це зразу, от приїхали з охорони, ми вас забираємо. Стан перефакт, без всяких юридичних на то прав і документів. Розумієте? Ми вже розуміємо цю ситуацію. О, але я ще раз кажу, це не допрацювання. Розумієте, це треба було провести, це і люди з різними характерами, емоціями, але їм треба було пояснити. Я думаю, що вони не є проти цієї ситуації. І, звичайно, от ми радились з духовенством, дивились це. Ми вважаємо, що ми хочемо представити себе Україну, розумієте, там, і хочемо, щоб нашого підзвілля великого знали не тільки ми і наша Україна, а цілий світ. Я думаю, що це рішення, яке ми говорили, що революційне повертається речі прямо сюди до нас. Ви привозите і відповідно одержуєте. І оце, що ми напрацювали цю ситуацію, що коли будуть представники, нічого не пошкодить, коли будуть працівники і посольства, допустимо, там Франції, так далі, це нічого не це. Це дійсно говорить про те, що більше буде відповідальність за всіх і буде більша гарантія людей. От я рахую, що повинні підтримати цю ситуацію, тому що світ пізнає, і ми, звичайно, але я би хотів, розумієте, щоб і моя була пропозиція, я би хотів, щоб у нас був музей Пінзеля. Я стараюся, я роблю то кілька моїх можливих компетенцій, розумієте? Але я хотів, щоб до нас їхали французи, німці, поляки, Америка, Торонто і так далі. Розумієте, які б цінували тут і дивилися це. Ми не можемо зараз зробити, ми ніпшу машину не можемо придумати, як німці, ми не можемо, як японці. Але ми маємо, нам спадок лишили, наскільки ми повинні дякувати тим людям, які нам лишили таке місто історичне, розумієте? От. Воно конкурувало з Львовом відповідні періоди часу, розумієте? Ну так занепало, так сталося, розумієте? Якщо брати по цінностях тих, хто знає, хто ще на якій конкуренції, розумієте? О, я би хотів, щоб ви нам звернули на нас увагу. Може нам Бог так допомив, щоб ви звернули на нас увагу, розумієте? Щоб ви побачили наші проблеми, щоб ми своє місто так зробили, щоб воно було європейське. І ми маємо чим гордитися, але нам треба, ну, допомогти. В першу чергу за те, я вам хочу подякувати, що я знаю, скільки ви робите в міру своїх сил для Бучача і для культури цього міста. Насправді, знаєте, напевно, є... Насправді, я зараз побачу, що дійсно є наші десь недопрацювання, але, знаєте, я не хочу там захищати чи міністерство, чи себе. З 28 експонатів з трьома виникли такі питання, і, відверто кажучи, я багато зустрічей проводив, щоб знайти кошти немалі, я вже вам про них казав, і щоб для відпрацювання контракту, для узгодження всіх процедур, бо це є дуже складний насправді контракт, і так просто він за хвилину не вирішується. Звичайно, як кажуть, Бровович, якби знав, де впадеш, то би... Тому я, напевне, можу визнати, що тут було недопрацювання, але я не сподівався, що у нас воно зайде в такі форми. Але разом з тим ви правильно кажете, ми пізнали всі проблеми, які ще є з цим питанням і з іншими. Я багато почув і про проблеми Бучача, і про музей, що для мене є десь новим. Тому я обіцяю, що включуся в цю роботу, а вам ще раз хочу подякувати за вашу. Пані Марія, ще перепрошую. Ну, я думаю, що в цій залі немає жодної людини, яка не вболіває за Україну. Думаю, що всі абсолютно підтримують те, що Україна має бути відомою, має бути шанованою в світі. Зауваження з боку громади вже висловлені, я думаю, що всі з цим погоджуються, я чула, що пан міністр також. Тобто ставлення до громади, воно мало би бути в нашій державі, безперечно, абсолютно іншим.
Але в мене якби чисто практичне запитання. Ну, на жаль, ми справді зараз ці події відбуваються в дуже неспокійний і нестабільний час, і ми вже стикалися з тим, що спочатку щось одні обіцяють, а потім приходять інші і кажуть, це обіцяли вони. Тому чисто практично, буде запротокольовано, все підписано, все правильно. А якщо щось так станеться і ви десь зміните сферу діяльності, хто тоді, до кого громаді апелювати? Хто буде нести відповідальність? До кого звертатися? Ми маємо Ми не хочемо втратити. Ми не розумієш, громада не хоче втратити Каже, попередник. Ні, що привезли. Я питаюся, до кого апелювати, щоб привезли ворота, якщо щось там. Є міжнародний контракт, який є абсолютно обов'язковим до виконання. То до кого питати? Стосовно українського боку, кого питати? Держава. Держава виконає. В особі президента, в особі прем'єр-міністра, в особі міністра культури, чи в особі кого? Я не можу. До кого апелювати? Щоб ми розуміли. Шановні друзі, це може бути безконечно. Я перш за все хочу скористатися такою нагодою і подарувати Вушичу свій останній доробок. Це альбом, який я написав разом зі своїм соратником. Хочу подарувати громаді міста, тому що я скоро приїду в це місто своє рідне з великою програмою, якою буду диригувати. Ви знаєте, я концертую в цілому світі. Не можна робити такого, щоб щось тільки для себе і щось тільки про себе. Але мусять бути гарантії. Я пропоную так, шановний пане міністр, розробити дійсно усі гарантії. Ви розумієте, міністри міняються, але залишаються інституції, міністерство, які є правонаступниками усіх договорів, усіх контрактів. Чи буде це? Завжди було і є. Правонаступництво залежить. Іде від... Немає такого закону, який би відміняв. Адже ми люди не вічні, а правонаступник є наступник. Це є Міністерство культури. Розробити просто між Міністерством культури, керівництвом Бучача, церковною громадою і підписати ці гарантії і передати їх на збереження. І тому дозвольте, я вручаю від себе. Пане міністре, ви ще не маєте такого бога так. Дякую. Ми вже про це домовились. Дякую, Ігор Михайлович. Я з своєї сторони, ми будемо максимум робити, щоб цей процес ускорити. Я вас дуже прошу, щоб десь я надіюся на наступний тиждень, ми ці всі листи, всі ці передачі зробимо, щоб ми це все з вами звершили. Ви не вигляділо так, що ми все вирішили. Щоб ми вам віддали, а ви нам ні. Ні, такого точно. Добре, пане міністре. Дякую.